Величезний пірс, обладнаний місцями для відпочинку, з якого відкривається панорама на Новомалинський став та навколишні ліси. Активні місцеві жителі згуртувалися, щоб облагородити це місце і зробити його окрасою села. Ініціатором виступив військовослужбовець Вадим. Чоловік приїхав у відпустку, залучив своїх друзів, разом знайшли матеріали та приступили до роботи. Кажу, давайте зробимо таке хороше місце, щоб було де відпочити військовим, приїхати, реабілітуватись, ну, після той всяких стресів, після всяких поганих ситуацій. Ми зібралися, от зробили таку красу, щоб мали куди приїжджати люди. Територія розташована у межах мальовничого Дерменсько-Острозького національного природного парку. Тутешню водойму полюбляють рибалки. Для їх зручностей, а також тих, хто просто хоче відпочити на природі, місцеві і облагородили пірс. Встановили столик з лавочками та стільці. По-перше, відпочити для себе, для душі, щоб всяке з голови, всякі дурниці, менше думати за це все. Так само відпочити, приїхати, якісь пожарити кусок м'яса, якусь рибинку зловити, відпочити так само з сім'єю, з дітьми, з жінкою. У планах Вадима та його однодумців продовжити роботи у лісі неподалік водойми, доробити альтанку, встановити гойдалку та облаштувати атракцію для дітей у великому автобусі. Транспортний засіб спочатку хотіли здати на металолом, але волонтери допомогли притягнути його сюди. І у місцевих є плани, як можна використати цей автобус. Ми хочемо зробити 3 комнатки. Поставити якийсь генератор, дуйчики, ну, щоб було дітям таке, все одно ночі бувають холодні. Обшити його всередині вагонкою, зробити, щоб могли відпочити там собі, погратися. Якщо буває, що приїжджають дуже маленькі діти, менш ті комарі кусали. За словами військового, більшість відпочивальників поважають працю тих, хто долучився до створення цього місця і поводять себе культурно. Але паралельно на території встановили камери відеоспостереження, щоб слідкувати за порядком. Микола Брежицький, Олексій Олексієнко, випуск новин.